А зараз я запрошую до слова народного депутата Олександра Сугоняка та Сергія Капліна разом з представниками Федерації профспілок України. Коротко, да. Олександр Сугоняка, 158 виборчий округ, Сумщина, Соціал-демократична партія. Шановні українські народи, шановні друзі, прочитав порядок денний сьогоднішньої сесії. Законопроект про врегулювання відпусток працівників театрів тощо, це, мабуть, важливо. Але я хотів би сказати про наступне. 9 жовтня на моїй рідній Сумщині, а також в інших обласних центрах нашої країни відбулася попереджувальна акція «Піша хода проти зубожіння бідності». За ініціативи профспілок, соціал-демократичної, соціалістичної партії, ветеранських організацій, тисячі сумчан вийшли на вулиці міста, щоб донести свою стурбованість, біль і протест проти дій влади, яка веде фактично антисоціальну політику в державі. Мізерні зарплати, мізерні пенсії, підвищення цін на комунальні послуги, на тарифи, майбутнє ймовірне підвищення ціни на газ – все це заганяє людей в розпач. І вони не розуміють, як можна пережити опалювальний період. Як на цю мізерну зарплату та пенсію можна не тільки сплачувати непомірні комунальні послуги, а й харчуватися, лікуватися тощо. Під час акції на Сумщині було прийнято резолюцію учасників, яку хочу довести до вашого відома. В зв'язку з злиденним рівнем життя, мізерними зарплатами та пенсіями більшості українців, кабальними цінами і тарифами на газ, електроенергію, воду, тепло, зростанням цін на товари, продукти, паливо, проїзд у транспорті, ми вимагаємо від Верховної Ради та Кабінету Міністрів України припинити економію на людині праці, встановити з 1 січня 2019 року, відповідно до норм вітчизняного законодавства та міжнародних конвенцій, розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб 5167 гривень, мінімальний рівень оплати праці не нижче 7700, але Соціал-демократична партія ставить не нижче 10 тисяч, мінімальний розмір пенсії на рівні фактичного прожиткового мінімуму. Обмежити максимальний розмір заробітної плати з урахуванням усіх надбавок, доплат, премій, винагород для керівників державних підприємств не більше 20 мінімальних заробітних плат. Не допустити підвищення цін на природний газ, а також тарифів на електроенергію та житлово-комунальні послуги. Забезпечити в державному бюджеті України на 2019 рік належні видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, розвиток галузі економіки. Стоп державному рейдерству майна профспілок та наступу на їх права. Невідкладно погасити заборгованість виплати на всіх підприємствах-боржниках і не допускати її виникнення в подальшому. Це перш за все стосується, якщо брати мою рідну Сумщину, науково-виробниче підприємство, яке сумчани знають як Фрунзе, та Шостинський казенний завод оборонного значення «Зірка». Дякую за увагу. І передаю слово моєму колегі, лідеру лівоцентристського блоку Сергію Ніколаєвичу Капліну. Шановні співвітчизники, дорогі колеги, ми тут разом із Федерацією профспілок України, ветеранськими організаціями, громадськими рухами, військовими пенсіонерами, інвалідами, шахтарями, власне, дітьми війни, всією великою когортою, всією армією сьогодні найменш соціально захищених представників нашого суспільства вимушені виходити на вулицю. Будь-які вмоляння уряду, будь-які звернення до Верховної Ради України, до перших осіб держави не мають жодного наслідку. Ми намагалися тривалий час бути максимально толерантними. Наша діяльність відповідала кращим європейським стандартам. Ми сиділи за круглими, квадратними, овальними столами разом з очільником уряду. Ми шукали зворотній зв'язок від коаліції. Але жодні питання, які турбують реально простих людей, про які, на жаль, сьогодні не пишуть на своїх бігбордах кандидати в президенти України, сьогодні нинішньою владою не вирішуються. Більше того, почався неймовірно жахливий і цинічний наступ на профспілковий фронт, на Федерацію профспілок України, на Закарпатті, в Полтаві, на Дніпропетровщині, на Харківщині, в Чернігівщині, інших містах і регіонах нашої країни влада нахабно і зухвало забирає приміщення профспілок,
об'єкти, які належать профспілкам, намагається тиснути на профспілкових лідерів, намагається знищити, приватизувати, наступити на горло нашим українським профспілкам. Федерація профспілок України, я як представник профспілок у Верховній Раді України, як співголова Національної ради лідерів профспілок при Комітеті соцполітики і просто як простий український громадянин і народний депутат звертаюся до кожного українця, передусім кожного киянина і мешканця Київської області, кожного члена трудового колективу, кожного інваліда, кожного дитини війни, до кожного пенсіонера Збройних сил України, колишньої міліції, сьогоднішніх поліцейських, кожного, хто вважає себе простою людиною, людиною праці. Завтра ви маєте бути на вулиці біля Кабінету міністрів України. Завтра ми з вами повинні почати боротьбу за субсидії і право вижити восени, перезимувати. Завтра ми маємо боротися за право дожити до наступних виборів, аби обрати адекватну владу, за те, щоб саме профспілки були представлені в наступному парламенті, щоб кандидат від профспілок був президентом України, щоб кандидат від профспілок очолював соціально-економічний блок уряду і, можливо, був прем'єр-міністром України, щоб у людей труда було представництво в усіх без винятку гілках влади. Завтра ми з вами будемо боротися за реально гідні пенсії, за реально справедливу зарплату, боротися за право людини повернути собі ту країну, яка була вкрадена олігархією і партійною номенклатурою бюрократією. Завтра ми разом з вами повинні об'єднати зусилля як ніколи, висунути соціальний ультиматум владі. Далі ми маємо разом з вами почати цілі кампанії по всіх регіонах країни. Досить будь-яких розмов. Досить палких виступів з трибуни Верховної Ради, досить вмоляння і ставання на коліна перед народними депутатами України, членами опозиції і коаліції. Досить нам з вами побиратися і присмикатися перед тими, хто сьогодні є хазяєвами цієї держави. Ми маємо згадати, що саме український народ, саме людина праці, саме простий українець є господарем цієї країни. Саме ми писали Конституцію, в якій записано це право на труд, право на гідну зарплату, право на гідну пенсію. Або завтра, або ніколи. Більше того, я хочу тут публічно заявити, якщо завтра прем'єр-міністр України разом з урядом не проголосують зміни до постанови Кабінету міністрів України, де дадуть майже 2 додатковим мільйонам українців право на субсидії, якщо завтра не будуть прийняті рішення про збільшення пенсій, зарплат, системного перегляду бюджету, ми залишимося під стінами Кабінету міністрів України. Якщо завтра не приберуть руки від українських профспілок, від Федерації профспілок України, від лідерів профспілок, ми завтра залишимося під Кабінетом міністрів України. І підемо з Кабміну разом із прем'єр-міністром, з цим складом Кабінету міністрів і коаліцією Верховної Ради. І будемо добиватися політичних вимог, повного перезавантаження влади. Дорогі співвітчизники! Дорогі мої співвітчизники, дорогі українці, люди праці, я звертаюся сьогодні до вас з вмолянням дати бій бюрократії, номенклатурі, дати бій завтра олігархії і повернути собі країну. Колись треба було починати. Давайте разом почнемо повертати нашу державу народу України. Зараз я хотів би передати слово лідеру українських профспілок, керівнику Федерації профспілок України Григорію Васильовичу Осовому. Дорогі співвітчизники, шановні колеги, спілчани, виборці. Сьогодні нас тут декілька представників професійних спілок. Завтра будуть під стінами Верховної Ради і уряду тисячі громадян нашої країни, які делегували право професійним спілкам представляти і захищати права і інтереси трудівників. У нас дуже чіткі і прагматичні вимоги. Пункт перший. Кожний, хто хоче працювати в Україні, повинен мати робоче місце, і це має бути забезпечено взаємодією парламенту і уряду. На жаль, сьогодні наші співвітчизники масово покидають країну, не маючи роботи, не маючи гідних умов праці і прожиття. Пункт другий. Ми вимагаємо, щоб парламент не приймав бюджет, запропонований Кабінетом міністрів, без внесення до нього дуже серйозних змін. Це встановлення об'єктивного розрахункового прожиткового мінімуму не менше, ніж 5167 гривень з 1 січня поточного року,
і, відповідно, не менше мінімальної заробітної плати і тарифної ставки робітника першого розряду 7571 гривня, як чітко відповідають наші розрахунки. Пункт третій. Ми хочемо, щоб в бюджеті були внесені поправки, які дозволять профінансувати належним чином нашу освіту, це 7% валового внутрішнього продукту, нашу охорону здоров'я, це 5% валового внутрішнього продукту, нашу науку, це 1,7% валового внутрішнього продукту. Ми бачимо, що по цим основним параметрам нашого життя практично на наступний рік повсюдний мінус. Мінус навіть по відношенню до цифр, які сьогодні існують в бюджеті 2018 року. Це означає, що йде наступ на права громадян, на надання відповідних соціальних, освітніх, наукових і інших послуг. Пункт четвертий. Борги по заробітній платі, те, що нам було сказано. Не може бути так, щоб 104 тисячі на сьогоднішній день працівників не отримали зароблене за свою працю. Це рабська праця, і ні жоден роботодавець, ні державний, ні приватний не має права зловживати законом або нести сурову відповідальність за такі злодіяни проти людини в праці. Пункт п'ятий. Те, що ми говорили про права профспілок. Ми бачимо, що є і у влади, і законодавчої, і виконавчої, і місцевого самоврядування спроби. Як тільки профспілки заявляють рішуче про свої захисні функції, тут же починається тиск, спроби ініціювати законопроекти, обмежити право професійних спілок на їх діяльність як правозахисної організації. Ми категорично чинимо цьому супротив і будемо чинити. Профспілки, як і церква, незалежні від держави, і ніхто не має права втручатись самоврядно нашу діяльність як професійний спілок. Завтра ми передамо вимоги уряду, парламенту. Якщо не буде реакції, ми вдамося до інших, більш радикальних дій, які пов'язані із колективними трудовими спорами і організацією страйків. Все те, що, власне, нам дав закон і Конституція України. Уважаємо українці, уважаємо шахтери, завтра у нас состоится акція в соответствии с решением, принятой Федерацией профсоюзов на президиуме 20 сентября. Шахтеры примут самое активное участие в завтрашней акции. Но они заявили, что если вопросы не решатся, то мы не покидаем Киев до тех пор, пока не решим проблемы. А проблема главная заключается. Сегодня уже здесь говорил Сергей Николаевич, значит, нарушаются конституционные права на выплату заработной платы, значит, нарушаются права, связанные с охраной труда и безопасностью. Шахтерский труд опасный, сложный, вредный. И сегодня такое отношение, ну, нечеловеческое отношение со стороны правительства, со стороны нашего родного министерства. Шахтеры не получают заработную плату 4 месяца. Я хотел бы задать вопрос чиновнику, премьеру и всем остальным. Как вот это нормально? В нормальной стране мы живем? Надо платить коммунальные услуги, которые повышаются. Шахтер не может выплатить. Задолженность сегодня составляет более миллиарда. Более миллиарда гривен. Такой задолженности мы не помним, когда она была. И обращение к премьер-министру, к вице-премьерам. Полный коллапс, полное молчание, как вроде бы все хорошо. Поэтому шахтеры настроены очень-очень агрессивно отстоять свои права. Другого у них просто нету. Сегодня уже началась акция возле министерства. Приехали шахтеры Торецкугля, которые работают на глубине более 1000 метров, на отбойных молотках. Труд – это просто непосильно тяжелый рабский труд. И не получают сегодня заработную плату. Поэтому решение наше принято. Мы завтра принимаем участие. Есть просьба и надежда, значит, все-таки выслушать не только профсоюз, значит, вот, выслушать наши проблемы отраслей. Мы надеемся, что после акции или во время акции премьер найдет время встретиться с делегацией, будут там народные депутаты, чтобы мы сели, переговорили и приняли решение. Такое позорное явление, как задолженность по зарплате.
ни платежи своевременные, значит, ни решения проблем социальных. Такие уже тарифы уже за небес тарифы. Я не знаю, в Европе таких тарифов нету. Мы надеемся на завтрашнюю встречу с премьер-министром с тем, чтобы поставить вопросы и их разрешить. Если это не случится, я подчеркиваю, шахтеры остаются в Киеве до окончательного решения проблем, особенно с выплатой заработной платы. Шановні спілковці, колеги, ми завтра виходимо разом із десятками тисяч наших колег, ми будівельники, з метою солідарності, підкреслення нашої солідарності тим людям, медикам, які не отримують заробітну плату, яким скоротили на один квартал фонд заробітної плати в цьому році. Ми разом із освітянами виходимо завтра для того, щоб сказати, ми підтримуємо навчання наших дітей в цій країні. Бо будівництво – така галузь, яка зараз найбільше страждає від виїзду кваліфікованих робітників на Захід. Лише Польща видала 900 тисяч дозволів на працевлаштування працівників нашої галузі. Це більше, ніж легальний сектор зайнятості в нашій галузі в цій країні. Ми за те, щоб домовлятися про заробітні плати, але нам потрібна змістовна домовленість. Бо коли одною рукою ми домовляємося з нашим Мінрегіоном стосовно нового рівня заробітної плати, підписуємо необхідні договори, а іншою рукою від Міністерства соціальної політики нам кажуть, це неправильна домовленість, ви неправильно, не з правильного кута домовляєтесь. Це неправильно. Такі ходіння по колу нас не влаштовують. Тому завтра десятки тисяч до Кабінету міністрів. Уважаемые украинцы, завтра профсоюз работников оборонной промышленности также будет брать активное участие в акции. И на это есть основания ему участвовать. Сегодня все Украина, все знают, что идет война. Сегодня все надеются и думают, что все предприятия оборонной промышленности загружены и работает вельное количество смен и выпускает продукцию. Отдельные – да. Но далеко не все загружены предприятия, и загрузка не соответствует тем дням, которые есть. А некоторые предприятия, как и Шостинские, совсем остановленные. Хотелось, чтобы именно на это обратили внимание, и завтра в требованиях будет выставлено то, чтобы оборонные предприятия загрузку имели в первую очередь и полную имели загрузку. Безусловно, отсутствует загрузка, отсутствует их финансирование. Где-то больше, где-то меньше. Но это заложено, уже изначально заложено, чтобы этот сбой в финансировании существовал. Бюджет принимается. Называются большие суммы, которые идут на финансирование силовых структур. А предприятия работают и выпускают оборонные изделия, промышленность, продукцию. И до их, когда приезжаешь на предприятие и говорю, что вам выделили вот такие суммы, они говорят, а мы их увидим. Тут есть предложение, чтобы сегодняшний бюджет, ну не сегодняшний, а бюджет 2019 года, чтобы он учел эти все замечания, и чтобы в бюджете 2019 года было учтено финансирование именно Укроборонпрома. Тогда можно будет спросить, как он работает, какая качественная это продукция или нет, и в полном объеме она выполнена. И одно, если здесь имеются какие-то усилия и финансирования, то другая просьба, абсолютно только волевая, только душевная. Одна просьба, чтобы наши политики, депутаты не вмешивались в структуру и руководство хозяйственных структур у предприятий, не проталкивали, не продавливали своих директоров на предприятия, которые абсолютно далеки от этой системы. Предприятия 240 лет, а их не видно нигде, и приходит руководитель, который не может даже визу на заявление. Шановні спілчани, шановний народ України, машинобудівники, приладобудівники України завтра теж візьмуть участь в цій багаточисельній акції. Ми підтримуємо ті всі вимоги, які тут озвучувались, які завтра будуть висловлюватися. Але перша наша вимога – це розвиток виробництва, розвиток вітчизняного виробника. Машинобудівники
і члени профспілки, інших промислових профспілок вміють працювати, хочуть працювати, хочуть гідного життя в Україні. З 7 лозунгами, з 7 вимогами, з 7 побажаннями ми завтра виходимо. І сподіваємося, що нарешті влада зрозуміє, що незалежність України, самостійність України, мир в Україні залежить перш всього від сильної економіки. А промисловці забезпечать цю економіку наповнення бюджету і споживання інших галузей, і пенсіонерам зарплату, незахищеним соціальну допомогу. Дякую за увагу. І запрошую приєднати завтра до нас. Підсумовуючи наше звернення, я хотів би сказати наступне. Біля 35 галузевих організацій профспілок, біля 30 тисяч осередків по всій Україні, військові пенсіонери, військові міліціонери, пенсіонери абсолютно усіх галузей економіки, ветеранські організації, волонтери, рухи, громадські організації завтра підтримають наше надзвичайно серйозне починання. Я закликаю кожного вчителя, якого принижували всі ці 27 років. Я закликаю кожного лікаря, якого обмежували всі ці 27 років. Кожного шахтаря, якого загнали під землю в нестерпні умови працювати за копійки. Кожну матір, яка відправила свого сина воювати за, в тому числі, економічний і соціально-економічний суверенітет нашої держави. Закликаю кожну дитину війни, у якій потопталися, плюнули в душу, в обличчя, принизили. Закликаю кожну молоду людину, студента, того, хто розраховує залишатися в цій країні і будувати нову європейську державу, завтра бути разом з нами. Я хочу абсолютно серйозно і відповідально заявити. Ми не будемо проводити 3, 4, 5 чи 25, як окремі політики, акції протесту. Ми завтра починаємо велику боротьбу. Ми висунемо соціально-економічний ультиматум нинішній владі. Ми завтра сформуємо соціальний штаб по рятунку держави. Ми розіб'ємо свої штаби по всій країні, в кожному місті, у кожному районі. Ми створимо мережу супротиву, яка поверне простим українцям державу. Ми доб'ємося обов'язково результату. Ми не чекатимемо виборів, ми не чекатимемо ваших ласкавих слів, зворотнього зв'язку, чергових круглих столів і робочих груп. На це все ми завтра не підемо. На це все ми в чергове не купимося. На це все ми завтра дамо вам іншу відповідь. Справжній, реальний, потужний протест. Відкриття соціального фронту в нашій державі. Боротьбу за кожного пенсіонера, за кожну людину праці, за кожну молоду людину, за кожного, хто зоні по Португаліям, Санкт-Петербургам і Москвам шукає копійку, щоб прогодувати свою сім'ю, щоб вижила його дитина, щоб вижив він сам. Ми починаємо боротьбу за людину праці. І я хочу звернути увагу нинішніх політиків. Не дай Бог ви не почуєте нас. Ви отримаєте 3 чи 4 вірменських сценарії. Ми не залишимо камінь на камені від нинішньої коаліції, нинішньої влади. Ми доб'ємося повного перезавантаження. Тому налаштовуйтеся серйозно і конструктивно до завтрашньої розмови. Ми не будемо принижуватися, ми будемо ставити ультиматуми. Завтра на вулицях буде до 50 тисяч українських громадян. Це тільки ті, що будуть мобілізовані профспілками. Київ має завтра встати. Київ завтра має повернути собі країну, місто. Ми довели на прикладі Полтави, що чесна робота, грамотна, відповідальна робота за один тиждень призводить до результату, коли на 30% зменшуються тарифи на проїзд. Це може бути по всій країні. Таке саме може бути з комунальними тарифами. Така сама чесна, прозора політика може дати вам зарплату в 2-3 рази вище, ніж ви маєте зараз. Наша боротьба з Федерацією профспілок при підтримці Осового на Криворіжсталі довела, що разом об'єднуючись з простими людьми, можна на порядок збільшувати фонд оплати праці, незважаючи на вплив і силу господарів, підприємств, які проживають в Лондоні, є найбагатшими людьми. Ми доб'ємося результату. Але тільки з вами, дорогі співвітчизники. Завтра звемо вас на Хрещатик підтримати Федерацію профспілок і наші організації в боротьбі за простих людей. Слава Україні, слава людям праці, слава профспілкам і тим, хто нам підтримує. Слава Україні! Я вам дякую, брифінг завершено. А нагадую, що це був останній виступ. На сьогодні побачимо завтра.